А далі новина, яка, якщо і не претендує на скандал, то на серйозну суперечку точно тягне. А ще ставить під сумнів провінціалізм та периферійність Волині, бо розгорівся спір між справжніми поціновувачами театрального мистецтва «Украй». Причиною стала постановка п'єси-комедії «Дами та гусари», яка має стати прем'єрною в облмуздрамтеатрі імені Тараса Шевченка. Насамперед людей обурили гусари у назві, ну бо ж у багатьох асоціюються з Росією. Насправді ж мова про гусарів польських, адже автор якраз польський комедіограф та поет Олександр Фредро. Друга претензія – роздратування багатьох з того приводу, що у час війни театрали взялися за водевіль. Музична комедія, якщо що. Ну і третя, мовляв, це черговий совок, а від репертуару єдиного державного театру для дорослих в області вже давно не пахне, а даруйте, тхне нафталіном. Як казав екс-головний тренер національної збірної України з футболу Олег Блохін, будемо розбиратись. Якщо з гусарами вже все з'ясували, то тепер з приводу нафталінової музичної комедії. Заслужена артистка України Світлана Органіста переконує, що це не нафталін, а класика, на якій, цитую, стоїть будь-який сучасний театр. Тут можна посперечатись з приводу будь-який і особливо сучасний, але те, що вистава класична, тут не попреш, бо ж п'єсі вже 175 років, а на наших теренах вона стала популярною за совєтів після виходу одноіменного двосерійного фільму. Класика ж, ні? На закиди ж опонентів з приводу доречності музичних комедій у репертуарі під час війни, та сама заслужена пані органіста висловила, що, мовляв, вистава про любов, і ця тема актуальна за будь-яких обставин. А ще апелювала до того, що попри воєнний стан люди ходять у кафе, ресторани, то й театр може собі дозволити водевільчик. Та й таке. З приводу класики. Не без неї, так, але з нею і без альтернативи, без намагання відчувати кон'юнктуру часу та ситуації, то якось не про розвиток, а скорше нагадує мені топтання на місці і перебирання старих речей у шухляді. Навіть якщо у театру є мета відволікти людей від страшного сьогодення, то ймовірно все ж і це має відбуватись з відчуттям нинішніх реалій. А з приводу, ну то ж люди ходять по кафе-ресторанах, то бляха-муха, їй бо матюкатись хочеться. Бо ж я чогось думав, що театр має доносити важливо до людей, впливати на них, спонукати думати, змушувати задумуватись і так, коли необхідно, ревізувати свої погляди і поведінку, особливо у такий час. І саме театр має ставити планку, до якої потрібно тягнутись, а не самому з веселими піснями і танцями опускатися до рівня тих, хто під час війни відпочивати вміє. Вірю, що шанс на зміни та розвиток у театру є, але для цього потрібно принаймні спробувати вилізти, а то й вискочити з тихого, затишного для багатьох совкового боліця, у якому мирно почиває у мирі Волинський облмуздрамтеатр. Чи вірите ви у це? Чи погоджуєтесь? Свої думки лишайте у коментарях під відео. Лайки, репост вітаються!